І до менш приємних новин. Новорічно-різдвяні розваги з алкоголем, керування у нетверезому стані автомобілем, нехтування елементарних правил дорожнього руху, пошкоджені будівлі, понівечені долі і смерть людини. У січні поточного року у селищі міського типу Березанка загинув місцевий житель Андрій Чернеженко. Винуватця ДТП Шляхту Сергія Березанський районний суд засудив до 5 років позбавлення волі із 3-річною забороною керування транспортними засобами. Обидві сторони конфлікту вирішили оскаржити ухвалу районного суду в апеляційному суді Миколаївської області. На засіданні побувала наша знімальна група. Новорічного різдвяні свята для родин Шляхта і Черноженко не віщували біди. Все сталося несподівано. 20 січня 2015 року в одному із розважальних закладів районного центру зустрілись три друга. Чоловіки вирішили відзначити зустріч. Обтяжені родину хатніми клопотами, вони не мали можливості бачитись. Слово за слово, чарочка за чарочкою, та відпочивальники не помітили, як за вікнами сутеніло і стрімко погіршувалась погода. Добряче хильнувши оковитою, один з учасників вечора вже не міг самостійно дістатися домівки. Тоді Сергій Шляхта й почав мовляти супутника Андрія Черноженка допомогти доставити їх змореного супутника за місцем проживання. Обвинувачений підійшов і запросив мого сина сісти в машину і завезти однокласника додому, так як він був в такому стані, що його треба було відвезти додому. Мій син сів на заднє сидіння машини для того, щоб завезти в село однокласника. Водій автомобіля Сергій Шляхта, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, на те подібному перехресті не виконав вимоги знаку. Перевищив швидкість і, не впоравшись із керуванням, вилетів за межі автошляху. Понівечена будівля літньої кухні, травми середнього ступеню тяжкості в одного із пасажирів і смерть Андрія Черноженка. Такими були наслідки необміркованого кроку молодиків. Завалився будинок зверху ще на машину, машина розбита. Так як констатували смерть мого сина, смерть настала внаслідок ДТП там же на місці скоєного. 28 травня поточного року рішенням Березанського районного суду Сергія Шляхту було визнано винним у скоєнні злочину. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України винуватцю трагедії призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із забороною керувати транспортними засобами протягом 3 років. Дану ухвалу обидві сторони конфлікту вирішили оскаржити в Миколаївському обласному апеляційному суді. На думку адвоката постраждалої Галини Черноженко, Володимира Киселюка, не всі обставини були враховані. Зокрема, це і керування транспортом в нетверезому стані, і причому не тільки керування в нетверезому стані, як таке, а й як таке, що було вчинено повторно, оскільки стосовно обвинуваченого у справі вже приймались заходи адміністративного впливу щодо керування транспортом в нетверезому стані. Але він відповідних висновків всього не зробив і знову сів за руль в нетверезому стані, що в принципі стало причиною цього ДТП. Протягом години колегія суддів заслуховувала учасників процесу. Адвокат обвинуваченого просив зважити на наявність у винуватця ДТП двох неповнолітніх дітей. Крім того, до матеріалів справи долучили листа із підприємства, на якому до сьогодні працював Сергій Шляхта. Натомість сторона постраждалих нагадувала про систематичне нехтування водіям правилами дорожнього руху. Зваживши всі за та проти, колегія суддів на чолі з Михайлом Пустоваром вирішила залишити апеляційні скарги сторін конфлікту без задоволення і залишити ухвалу Березанського районного суду в силі. Апеляційні скарги захисника Лізлотіна, потерпілої Черноженка та прокурора прокуратури Миколаївської області залишити без задоволення. А вирок Березанського районного суду Миколаївської області від 28 травня 2015 року у відношенні обвинуваченого Шляхти Сергія Станіславовича без зміни. На жаль, родина обвинуваченого та його адвокат відмовилися спілкуватися з нашою знімальною групою. По завершенні засідання адвокат постраждалої Галини Черноженко констатував, що в даній ситуації обидва рішення є обґрунтованими. Поки що звертатись до суду вищих інстанцій постраждалі не збираються. Все залежатиме від перебігу подій. Ми залишаємо за собою право проконтролювати виконання рішення судів відповідною інспекцією. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.